А чи знаєш ти, що всіх кобзарів з усієї України хочуть до Харкова запросити? Ти справді сліпий? Если эти документы всплывут, нам всем хана. Найдите мне этого сопляка американского. Хлопцы, вы! Швейте! Якому журналісту в Москві? Сталін. Яка мальш. Дав товарняк! Всіх на ліквідацію. Ти знаєш, чому квіти завжди повертаються до сонця?